Це будинок знаходиться на розі Інститутської і Шовковичної, і вулиця тут в цьому місці була перекрита КАМАЗом. Це було 18 лютого 2014 року. Я знімав з даху цього будинку, піднявся по цих сходах. Двері були відчинені і на горищі, і на дах. Я спокійно вийшов і опинився, скажімо так, над подіями, що там коїлося. Вулиця була перекрита КАМАЗами, які запалали буквально через декілька хвилин, як я з'явився на даху. Я здівав КАМАЗи. В сусідньому будинку у вікні з'явилась дівчина в такому красивому червоному білизні, такій сексуальній, можна сказати. Вона так здивування на це все подивилася, сіла на підвіконня і почала це знімати все на телефон. Я її теж познімав. Потім КАМАЗи прогоріли і протестувальники почали кидати каміння. З'явилися в них запалювальні пляшки з запалювальною сумішю. З'явився такий собі дуже красиво одягнений євромайданець, такий в напіввійськовій формі, в залізній касці, там у нього були стрічечки, Україна, все таке. Він розмахнувся і жбурнув пляшку. Вона красиво полетіла далеко, впала на щити ВВшників, які прикривали щитами. І всі, хто був під щитами, розбилася і загорілася ця суміш. Всі, хто був під щитами, запалали. Ну, цей шеренга зразу ж розсипалася, їх почали гасити, вони там самі себе хапали за голову, вони горіли шоломи. Я знімав це зверху, це було такі дуже... Такий незвичайний ракурс, принаймні я такого ще ніколи зверху не бачив, коли ти маєш таку можливість. Через деякий час хтось ззаду хлопнув мене по плечу, бо я був такий дуже сильно цим всім переймався, я не бачив, що коїться за спиною. Я подивився через теж самий отвір у даху, вийшов спецназовець. Ну, у нього не було ніяких знаків, просто чорний комбінезон, за ним другий. Вони запитали, ти хто такий, покажи документи, я показав паспорт. Акредитацію Верховної Ради, ну, вони заспокоїлися, спитали, як ти туди потрапив. Я кажу, по даху, все відкрито. Так, і пішли звідси, ну, і пішли. Я спустився вниз, у двір цього будинку. В той час там почали заводити поранених міліціонерів. Там хтось була голова розбита, там когось просто вели, хтось отруївся газом. Беркутівці стріляли через під'їзд цього будинку, тому що він прохідний, і можна потрапити на вулицю Інститутську. І майданівці закидували в під'їзд пляшки з сумішю, а беркутівці стріляли з рушниць прямо в під'їзді. Після цього я вже потрапив на вулицю Шовковичну, і туди почали заводити полонених хлопців молодих. Хто був в шкіряній курці, хто був просто одягнений доволі, без ознак якихось там протестувальників. Їх брутально били там. Навіть деяких калічили, просто там носи розбиті, полами. І тут я побачив цього протестувальника, який кидав ту пляшку, яка загорілася на щитах ВВшників. Це був саме він, тому що я потім співставив вже через рік, чи навіть півтора, я передивився зйомку, і я співставив, що так, це він кидав цю пляшку, яка загорілася. Йому надавали допомогу, він постраждав, видно, від газу, давали умиватися. Потім, коли він побачив, що я його знімаю, він крикнув, дайте я маску одягну, мене знімають. І одягнув маску на обличчя. Потім ВВшники його взяли під руки і відвели в бік Верховної Ради. Більше я його не бачив. Ну, на мою думку, це був провокатор, який розпочав ці такі загострення, коли полетіли пляшки з сумішю. І те, що його, в принципі, міліція не била, так як била простих хлопців. Можливо, він був хтось з їхніх. Так, ну така історія цієї фотографії. Це були просто історичні події, які я намагався якось зняти. Насправді, я старався триматися подалі від міліції, від простувальників, бо після 1 грудня 2013 року, коли мене там сильно побили на Банковій, я Майдан фактично зняв то погано, тому що була психологічна так пересторога перед цими подіями. Тому я навіть на дах заліз, думаю, я буду зверху знімати. Не перед КАМАЗами, які палають, а десь зверху. Ну, таким чином я там опинився. А знімав я просто, тому що я фотограф, це вже в крові, скажімо так, інстинкт знімати. Тим більше, коли такі події кояться в країні, то тут той, хто має в руках камеру, той повинен це знімати.
Хіба це все сталося практично 5 років назад, але все одно мені важко прийти, коли я ходжу на Майдані, я це відчуваю фізично. Я стою досить емоційний і я навіть цей справжній біль відчуваю в грудях. І я думаю, що це просто ці згадки і це стреси від цих часів. Пару років назад, я пам'ятаю, я ходив по вулиці Грушевського, вниз парламент, вниз на Хрещатику. І десь в районі Європейська площа, я відчував такий страшний біль, і мені було важко дихати. І я просто зупиняв, і треба тут пару хвилин стояти і трошки так сісти, щоб я зрозумів, що мені все нормально, що це просто стрес, а нічого іншого. І воно досі ще трошки важко прийти і говорити про всі ці події, що було на Майдані. Я вже прийшов на Майдані друга ночі, всі ці події, коли тільки починалося протестувати. І воно рівно була така погода, щоб чесно говорити, тільки було вже темно, але було туман і трошки дощ. Не було дуже багато людей, але вже я відчував, що щось буде. Я пам'ятаю, 2010 рік я говорив з журналістами, і ми вже знали, коли вже прийшов до влади Янукович і партії регіонів, що вони прийшли на їхні думки назавжди. І не буде ніяких змін держави без крові. Що ми вже знали в той час, що це щось так не буде. І тоді, коли Янукович вирішив не підписати угоду з Євросоюзу, все було дуже видно, що буде великі протести. Різні дні на Майдані було дуже багато людей тут, інших днів було дуже мало. І ці дні, я думаю, що скоро прийде міліція і вони будуть почистити Майдану, але не знаю. Все склалося трошки інакше. Той день був один з найстрашніших всі події Майдані. І я пам'ятаю, я вранці прийшов 19-го і зовсім не зрозуміло, що тут буде далі. І рівно за мене, мабуть, 10 метрів за мене, я тут був, знімав фотографії. Було неспокійно, але було тихіше, ніж було день перед того. І я бачив, як такий старший чоловік ходив через Майдану з палкою. І я прийшов на один коліно йому знімати. І коли я це зробив, він забрав його палку і зняв шаблу з нього, і так стояв, і позивав до мене на декілька секунд, щоб я міг йому знімати. І я підійшов до нього і спитав йому, хто ви, що ви тут робите? Бо я не зрозумів, такий старшого людина з такого віку прийшов на Майдані. І він сказав, мене звати дядя Юра, мене 69 років, я живу тут в Києві. І сам пішов в шаблю і пішов. І я був трошки в шоці, що така людина прийшов захистити його країна і його місто з шаблею. Це один з моїх найлюбніших фотографій. Більш час на Майдані, коли я знімав фотографії, бо насправді я більше час просто стояв і сідав і говорив з багатьох людей. І ці людей, з ким я зробив інтерв'ю, і хто я знімав, дуже часто я тільки написав їхні перші ім'я без прізвищі. І багато деталей я не написав, бо мені весь час було трошки страшно ходити додому з мій блокнотом, якщо мені б затримали поліція чи міліція в той час, або якісь так звані тутушки, вони б набагато легше знайшли ці людей, кого я фотографував. Я весь час працював, все було відкрито, об'єктивно, але я теж хотів просто захистити трошки ці людей, щоб я не знаю, чи вони сам зрозуміли, як страшно все це буде виходити. Як страшно це не може насправді бути для них. Тобто я трошки просто такі прізвища не написав досить часто. Кожен раз був загорщення ситуації на Майдані. Було більше поранених людей, було більш важкі поранені людей. І я пам'ятаю навіть в січні на Грушевського я бачу скільки поранених, і кожен день було і більше поранених, і більш важкі поранені. Я вже знав в той час, що я буду зробити якийсь проєкт про важко поранених Майдані і знімати їм не тільки тут на Майдані, не тільки в лікарні, але коли вони вже йдуть додому, коли вони вже будуть під час реабілітації.
І коли вже скінчився протест, я починав проєкт, називається «Рани», про важкопоранених майданців, і теж проєкт поширився на важкопоранені солдати, українські солдати. Цей проєкт ще досі триває. Я це знімаю, бо я думаю, що це дуже важливо, що українці сам зрозуміли ситуацію тут, що треба ці люди допомогти, і що вони краще зрозуміли ціни їхньої свободи і їхньої незалежності. Один з перших людей, що я знімав на проєкт «Рани», це Артем Запотоцький. Він з Луцьку, Волинський район. Йому стріляли прямо на цей міст, на пішохідний міст, і куля перейшов в верхній частині його хребетку, і він паралізований від пояса внизу. Я йому зустрічав перший раз в Трускавцях, коли він був на реабілітації. І пару днів з ним був, і багато з ним поговорив, і знімав. І цей фотографії, коли він був в цей басейн, це було під час реабілітації. Це один з моїх найлюбленіших фотографій. В нього було 34 роки, в нього декілька дітей. І він дуже-дуже активний. І я пам'ятаю, він сказав мені в той час, я не можу уявити, що я ніколи не буду ходити. І він ходив на реабілітацію на 6 годин на день, він весь час був в Русі. Він в юрист був в той час, велика компанія в Луцьку, і він міг сісти за комп'ютер і працювати. Зараз, що я знаю, він депутат міська рада в місто Луцьк. Він такий позитивний, активний людина, і як я його знаю, він хоче щось кращого зробити для його країни, для його міста. Це було 20 лютого, в ньому поранили. Коли був великий розстріл на Майдані вранці, йому розстріляли в той час. Інша людина, Володимир Гончаровський, йому стріляли на вулиці Інститутській три рази. Один куля перейшов в нижню частину хребетку, один вдарив йому в руку, і третій йому вдарив в бронежилет, що він носив в той ранок. Він був дуже важко поранений, і він має дуже багато проблем з нервами в той час. Я вже не говорив з йому, мабуть, півтори роки, що я трошки не знаю його ситуацію зараз. Але я багато часу ним був, і в ньому було важко ходити, в ньому було дуже важко ходити на реабілітацію. В нього сталося навіть незалежність без болечі. Я думаю, що це йому було досить важко. До нього теж він був будівельник, і йому було важко знайти роботу після його поранення. Я пам'ятаю, він мені розповідав, що його жінка і мати заборонив йому прийти на Майдані. Один з друг сів на поїзд, приїхав в Київ і їм подзвонив на дорозі, сказав, я вже їду. Я пам'ятаю, він розповідав, що він був в іншій стороні Майдані, спав в палатках, коли все розстріл починався, прокинувся, зрозумів, що щось там буває, і пішов вперед рятувати людей, а сам йому стріляли. Я знімав багато різних країнах, в Центральній Азії, трошки в Африці, в Іраку багато працював, і різні події, і війна, і все такого. Але в цих країнах воно нелегко знімати такі події, але воно важче було для мене в Україні, бо це вже більш як рідне для мене. Хіба я народився в Штатах, в мене українські корені, я вже давно тут працюю і живу. І коли все починалося, я знаю мову, я знаю культуру, я знаю історію, я знаю політичну ситуацію. Це я відчував набагато ближче до того, ніж в інших країнах, коли я знімав. Я думаю, що воно через того, воно було дуже важко для мене зробити якийсь проєкт від Майдану, бо я не міг просто знімати портрети, я не міг просто знімати щось з якийсь спеціальний ракурс, я просто знімав все, що було, просто репортаж.
І 21 ноября 13-го года Азаров, бывший в тот момент премьер-министром нашей страны, объявил по телевизору, что мы не идем в Европу и не будем подписывать ассоциацию. Моросил дождик небольшой. Вот. И после полуночи решили попить еще кофе в районе Майдана. У небольшой компании выехали мы сюда и увидели, что здесь студенты. И оказались мы здесь именно в тот момент, когда с крыши машины худенький вот такой мальчик говорил в мегафон, что нам закрыли окна на первом этаже, чтобы мы не выходили из общежития, мы вылезли через окна второго этажа. Стало смертельно стыдно. Вот, я... Кофе мы попили, конечно. Я съездил домой, взял теплую куртку непромокаемую. Вот. И это была моя первая ночь на Майдане. И потом, все время, пока это длилось, меня здесь не было только в те дни, когда я болел. В ночь с 19 на 20, собственно, это были первые часы 20 февраля 2014 года. Третьи сутки шли, я был в бронежилете. Не очень тяжелом таком, но тем не менее, с двумя стальными пластинами. Вот. У меня болела спина, но нужно было ее разгрузить. И я не мог найти место, где прилечь. Я пытался лечь вот на таких парапетах с этой стороны, вернее, с той. Понимал, что я могу заснуть, упасть на лестницу. Вот. Не мог найти себе место на час-полтора, чтобы разгрузить спину, полежать. И зашел к знакомому метро «Крещатик». Вот, Аня Лазар, она работала в Польском институте, и пока шли события здесь на Майдане, знакомые могли в любое время суток прийти к ней, попить чаю, отдохнуть немножко. Вот, я пришел к ней, я позвонил сначала по телефону, извинился, зашел и говорю: «Аня, мне бы вот на полу полежать немножко, снять бронежилет и полежать, потому что очень болит позвоночник». Он у меня раньше был травмирован просто. Вот она посмотрела так внимательно на меня и сказала: «На пол я тебя не пущу, вот приляг на диванчик». Я прилег и заснул. И у них очень хорошая звукоизоляция в квартире, ничего не было слышно. Я не знал о том, что здесь произошло утром. Вот, проснулся. Получилось так, что немного отдохнул, поспал. Позавтракал с ней и с ее супругом, выпил кофе. И только когда вышел из подъезда, понял, что происходит что-то невероятное. Стоял грохот, и прямо перед станцией Крещатик на проезжей части стоял пикап. На него быстро погрузили раненого, и он сорвался с места, поехал вдаль туда, в сторону Бессарабки. Вот, я побежал сюда, выбежал где-то вот на это место. Только, скорее всего, на проезжую часть. И сверху несли раненых. Их несли на поддонах, на плечах. И фотография, о которой я сейчас говорю, тут стояла скамейка парковая. И человек нес, может быть, нес своего друга просто на плечах. Вот. Я делал эти фотографии, и получается, прямо напротив вот этого ребра сгоревшего Дворца профсоюзов, и сделана была эта фотография, и у меня еще мелькнула мысль подниматься наверх или за ранеными туда к медпункту у отеля «Казачий», где были знакомые мне медики, потому что иногда среди них по ночам дежурил очень хороший мой друг. Раненых был поток. А если человека несли, значит, он был еще жив. В том, как их несли, было такое чувство совершенно сразу понятное, что несут своих близких людей. Вот. Не просто оказывают кому-то помощь, оказавшемуся рядом, а несут своих. Это было в каждом движении, можно сказать. Очень острое чувство такое.
тот снимок, о котором сейчас идет речь, он был сделан, я их сделал несколько, и все время старался снимать такие сюжеты здесь еще до такого жесткого насилия. То, что очень характеризует украинцев, когда есть что делать, и совершенно не нужен человек, который будет давать указания, что тебе делать. Каждый находит то, что может сделать сам и лучше всего. И вот когда отсюда прогнали силовиков, и основная стрельба и противостояние силовое в тот момент уже закончились, масса людей здесь, на Майдане, там, были заняты, никто же не знал, что будет дальше. Были заняты тем, чтобы выстроить новые баррикады, чтобы собрать необходимые для этого материалы. Здесь было очень много людей, которые, ну вот, например, эта женщина, которая здесь сидела на этой террасе и собирала камни, были много пожилых мужчин, которые в мешках эти камни разносили наверх по Институтской и дальше туда, на Грушевского. Все элементы, которые можно было собрать из разрушенных баррикад, их такой какой-то очень творческий хаос. Вот у меня есть снимок на Европейской площади. Масса людей, такое впечатление, каждый движется в свою сторону, у всех в руках что-то находится, и ты понимаешь, что мгновенно, где-то через несколько минут возникает конструкция, которую все вместе эти люди очень ловко строят. Вот. А женщина, которая на фотографии, понятно, что она не из тех, кто мог бы кидать камни. Да, она из тех, кто может их собрать. Я когда снимал, где Институтская вливается в Майдан, вот, как несут раненых, я увидел, что одного за другим со стороны Грушевского на Майдан ведут захваченных солдат внутренних войск. Вот. И я подумал, что здесь тоже что-то происходит очень активное. И пошел в эту сторону. И практически навстречу мне, после солдат, я увидел, что ведут офицера. Это было там, где начинается Крещатик, сразу после Европейской площади. И солдаты этого офицера защищали от гнева людей, находящихся вокруг. Я еще не понял, я просто думал, что его тоже задержали, взяли в плен. Вот, и один высокий мужчина рядом шел, сбитый, и все время спрашивал: «Тебе страшно? Ты боишься?» Он отвечал: «Да». Вот, и когда я вышел сюда, на Грушевского, мне объяснили, что стояла линия солдат со щитами, вот, и что командир их отказался выводить своих подчиненных, пока не удостоверится, что те его солдаты, кого взяли в плен, что с ними обращаются достойно, что их не бьют, что с ними все в порядке. И согласился, чтобы его провели туда, к сцене. Вот. И я остался здесь, ожидая, чем закончится эта ситуация. И вот фотография, о которой мы сейчас говорим, его вели назад. Вот, и видно, насколько это эмоционально было для всех. Для всех, потому что я-то еще всего не видел, а здесь уже были те, у кого рядом с ними погибли их побратимы. Вот. Мне потом один из них показывал забрызганный кровью щит своего друга с дырками от пуль. Вот. Но по факту оказалось, что офицер увидел, что с его подчиненными обходятся достойно.
И он сдержал свое слово, он забрал солдат, и они ушли наверх по Грушевского. И сразу же здесь выстроилась цепочка со щитами из протестующих, чтобы люди не двинулись наверх к Верховной Раде и не произошло то, что было на Институтской. Вот. И сразу же здесь у музея появились люди, чтобы, соответственно, в музей никто не вломился. Вот что было на этой фотографии. На Майдане я была больше не как фотограф, а как просто участник. Ну, почти там с первых дней, понятное дело. И на самом деле это было такое вот место какого-то вдохновения. В плане не вдохновения, а просто вот единение всех. И ощущения, которые там были, не знаю, испытаем ли мы еще когда-нибудь в жизни, потому что вот это чувство плеча и то, что мы вот все можем, и все вот это вот как-то вместе, вот сейчас его на самом деле очень не хватает. А тогда это было вообще какое-то невероятное чувство, и то, что вот даже многие люди говорили, даже те фотографы, которые вот снимали, в принципе, они говорили, что для них это самые яркие вот моменты были в жизни. По-моему, числа, наверное, после 1 декабря я решила, что лучше не брать с собой фотоаппарат, потому что после зачистки на Банковой, потому что я там была, снимала, и как бы вот этот начался весь замес, и я помню, как убегала с фотоаппаратом и боялась, что я его разобью, и, короче, в общем, решила, что лучше мне не брать его с собой, так как я не репортажник и не документалист, и, в общем, быть более мобильной на Майдане хотелось. Но потом, позже, когда начали развиваться события, на Майдане появились баррикады. Собственно, они были, ну, не знаю, они меня очень вдохновляли. Для меня они были каким-то произведением искусства. Такой себе инсталляцией протеста. Вот. И мне захотелось их снять для себя, потому что я понимала, что ну, пройдет время, там буквально там, либо их снесут после очередной зачистки, либо ну, они растают, потому что время шло. Я, по-моему, очень долго ходила, вот это думала, что надо все-таки взять с собой фотоаппарат на Майдан и штатив и поснимать их. Но как-то так долго это все тянулось. В итоге я уже решилась на это, наверное, по-моему, в феврале где-то, да. Это было 4 февраля. Был такой более, ну, то есть на Майдане тогда, вернее, собственно, не на Майдане, а, собственно, на Грушевского и на самом всем Майдане было более-менее спокойно, то есть не было каких-то активных действий. И как раз самое оно было поснимать. Я помню, как первые... На самом деле я сняла очень много баррикад, ну, наверное, штук 5. Ну, самое главное, которое потом стало книгой, вот именно была снята здесь. Я подошла и начала снимать вот эту баррикаду на Грушевского. Через каждые, по-моему, 5 или 3 метра просто переставляла штатив с фотоаппаратом и снимала. Ну, в этот момент ко мне подходили люди, просили там сфотографировать их. Ну, то есть я такая, как фотограф работала, можно сказать, для всех. Потому что все хотели зафиксировать баррикаду. Вот. Ну, или сфоткаться на Майдане. Ну, собственно, вот так вот я снимала. Я помню, что стояли люди, которые, собственно, люди, которые принимали участие в протесте. И тогда еще был момент того, что все как бы там скрывали лица, ну, то есть боялись, чтобы, ну, не хотели показывать, что они находятся на Майдане. И я помню, что мне как-то было
немножко у меня был такой момент, что типа, блин, я уже сейчас вот их снимаю, а не дай бог что, типа, у меня будут их не лица, то есть что-то с ними будет, ну, короче. И, в принципе, я многих, когда подходила снимать определенный отрезок, просила там, типа, если что, закрывайте лицо, чтобы, как бы, ну, вас потом не узнали. И я помню, что на каком-то отрезке я подхожу, и стоит такой мужчина, этот есть кадр у меня в баррикаде, стоит такой мужчина, ну, лет, наверное, 60 ему, и такой мальчик, наверное, ну, лет 20. Вот, и у них открытые лица, я говорю, ну, что если, как бы, не хотите попасть в кадр, то закройте, как бы, отвернитесь или, как бы, это, чтобы потом вам ничего не было. Вот, и я помню, что вот этот дедушка такой говорит, так, говорит, там мне нечего бояться, вот как-то, ну, как-то он так это уверенно сказал, что вот там, я не боюсь, будет, как будет. Вот, и я помню, что вот этот момент вообще меня такую какую-то уверенность вселил, это так как-то забавно было. А еще был момент, то, что я куда-то там дальше подошла, ну, то есть, когда снимала, и там сидели люди возле бочек, и они наливали коктейли Молотова, ну, то есть, сделали, вот, и они меня попросили подержать... по-моему, лейку, или, ну, короче, что-то это, я, то есть, им помогла. А почему я решила снимать? Потому что мне просто хотелось, я не планировала ни какой-то там проект или еще что-то, просто хотелось для себя, потому что, ну, это наша история, заснять именно вот очень тщательно ее, каждый кусочек, каждую фактуру, структуру, и, ну, собственно, поэтому и сняла. Вот, а так на Майдане я больше не снимала. Ну, потом я еще сняла баррикаду на Прорезной, она такая была чисто снежная, и еще вот здесь возле, рядом тоже на Груше, на Европейской площади, и еще, по-моему, парочку где-то там тоже на пути. Но самое главное, вот я сейчас вспомнила, что, в принципе, вообще изначально я... Почему я хотела, вот у меня в голове засела эта идея снимать баррикады? Я просто влюбилась в баррикаду Львівська брама. Это была самая такая бомбезная баррикада, потому что она состояла... Ну, там, это, она появилась после, по-моему, 10 или вот этого 11 декабря, когда была вот эта зачистка, и там вот это вот ее выстроили. И как раз это же перед Новым годом, и ее взяли, сначала поставили просто бочки, какие-то там железные штуки, а потом их как-то разрисовали под Новый год, вот это вот сделали, типа, в виде конфет и вот этих новогодних игрушек, которые вот, ну, такие крючки бело-красные, в общем, это было так стебно, и вот как-то так, а еще перед ней, помню, был налит, залили водой все, чтобы, типа, ну, если будет, опять же, зачистка, чтобы Беркут падал, это было забавно, то есть, собственно, вот из-за этого момента я ее не могла снять, потому что там постоянно было скользко, невозможно было подойти нормально, ну, как бы, отснять ее, вот. И, собственно, я же говорю, из-за этой баррикады вот у меня появилась вот эта вот идея, что, наверное, их надо снять, и в итоге я ее не сняла, вот, как-то так. Я подумала, что приду потом, ну, в другой день сниму, потому что тогда, 4 февраля, было очень холодно, и, как бы, ну, реально очень долго ходила, снимала, и уже, ну, очень сильно замерзла, и, короче, в итоге не сняла. Первого декабря я со своей девушкой, друзьями просто приехал в Киев поддержать мирную акцию протеста. На сам Майдан я не пошел, а отправился сразу к администрации президента, вот, где, наверное, и начался именно тот Майдан, который мы знаем и вспоминаем сейчас. Когда на улице Банковой появился грейдер, и люди с цепями, для меня стало ясно, что это абсолютно противоположное будет 2004 году, да, и революции оранжевой. Все эти 3 месяца я пытался для себя визуализировать какие-то вот знаки Майдана, самой этой революции. Я залез на подоконник какого-то здания и просто наблюдал сверху, что сейчас будет происходить.
В этот день впервые полиция начала использовать слезоточивый газ, шумовые гранаты для разгона толпы. Я стоял на этом парапете довольно-таки долго и никуда с него не слазил. Все вот это вот время я на нем и провел. Рядом со мной стоял Александр Гляделов. И в какой-то момент я почувствовал, что что-то ударило меня по ноге. Но я не обратил на это внимания и продолжал снимать, смотреть, как палят фаера, как развивается конфликт. Потом это произошло второй раз, практически в то же самое место. Я опять не придал этому значению. Когда были массово избили и журналистов, и протестующих, я спустился, спрыгнул с парапета, начал уходить и понял, что все, вся толпа бежит, да, и побежал с ними. И добежав уже до улицы Институтской, милиция туда практически не добежала, там пару человек, может быть, кого-то вытащили. Вот, я потрогал себя по ноге, чтобы проверить просто, что произошло со мной, да, что это было, что ударило меня в ногу, и понял, что кусок джинсов моих оторван, вся нога залита кровью, я в эту дырку могу засунуть две фаланги пальцев. Вот. Но дойдя до скорой, я понял, что есть люди, которые пострадали сильнее меня, и им помощь нужна больше, чем мне, что я еще как-то могу ходить, передвигаться. Мне просто перебинтовали ногу и сказали, чтобы я отправился сделать прививочку от столбняка. Там я сделал фотографию, это такой был очень показательный, наверное, для меня символ вот этой вот структуры милицейской и всех этих, так сказать, так называемых тихарей. Это люди, которые выглядят абсолютно как любые все такие иконописные представители органов власти и силовых структур, только одеты в гражданскую одежду. Вот их было довольно-таки много, они все снимали, и, наверное, там символическая фотография у меня есть, как кто-то из них держит камеру, видеокамеру из клубов дыма. Вот, ничего не видно, видно какие-то протестующие, и на переднем плане вот эта вот ручная камера, которую этот работник силовых структур снимает и фиксирует участников протеста. Здесь, конечно, я большую часть времени находился на стороне протестующих. И в своей там какой-то истории больше показывал именно часть самого протеста, да. Хотя, по большому счету, нужно было бы и было бы интересно показать ту сторону силовиков, потому что что они переживали, что они думали. Я не думаю, что все из них, каждый из них является олицетворением зла, да, потому что люди подневольные, и уже вопрос, насколько они соотносят себя с этой страной, с этим народом, да, и берут ответственность выполнять тот или иной приказ. Ну и очень много было просто студентов, каких-то молодых людей, которые учатся в этих вузах, да, и они им сказали, идите, стойте там, да. Но я снимал, и как бьют милиционеров, и видел эти глаза этих молодых ребят по 20-21 год, там, которые на них набрасывается толпа протестующих, избивает, срывает защиту и все остальное, да, отбирает там баллоны, пистолеты или каски. И, а у них в глазах страх такой, вот реально животный страх, потому что им кажется, что сейчас их разорвут на части только за то, что они выполняют какой-то приказ правоправный своего начальника, генерала, не знаю, кого там, да, и они не могут сказать ему, что нет, я не буду, потому что там отчислят из института, еще что-то. Ну, в общем, это очень двуякий вопрос. Я не могу, то есть я никого не оправдываю, но я понимаю, что
с обоих сторон конфликта были как и хорошие, так и плохие. Я точно для себя не мог сформулировать, там, что я хочу окончательно показать или какую проблему я решаю, да, своей фотографией. Но мне было важно именно то, что исследовать, да, с точки зрения антропологии, развития, понятия того, что происходит с людьми, как они меняются и как они вовлекаются или отходят от этого конфликта. Как меняется протестующий, как меняется риторика всех заявлений и какие новые символы начинают появляться, да, начинают нарастать какие-то баррикады, начинают возникать, меняется жизнь палаточных городков, появляются какие-то новые атрибуты этой жизни, да, та же елка, там один из таких важных символов. Потом уже в январе, когда основные действия перенеслись с площади Независимости к стадиону Лобановского, да, это покрышки, это гарь, это черный снег все время, это замерзшие протестующие, да, это лед, потому что их разгоняли из водометов, да, ну, и оно все вот эти вот бесконечные изменения, это такой был живой организм, да, который развивался, учился как ребенок, да, противостоять и отстаивать собственные интересы. Будет ли эта фотография потом работать в контексте времени, да, и о чем она нам расскажет? Мне вот как раз, меня лично больше всегда вот в эти дни интересовало, что останется символом и что запомнят. Что будет передавать дух противостояния, не показывая самого противостояния. День был довольно-таки солнечным, все выглядело очень ярко, там, с точки зрения фотографии очень красиво, но вот этот вот какой-то внутренний порог, да, вот, и такое чувство, что, ну, следующий шаг, он будет фатальным. И он будет очень таким прискорбным. И так и случилось. 19 числа начались расстрелы. 20 числа рано утром на первой электричке я из Боярки отправился в Киев. Здесь на площади Независимости была такая довольно-таки траурная атмосфера, можно сказать. И чувствовался тотальный испуг всех протестующих. Ну и он проявлялся во всем. Он проявлялся в каких-то взглядах, в движениях, в поведении. И уже спускаясь вниз по улице Институтской, вот эта вот баррикада из покрышек, из каких-то там подручных средств, из дверей, из Жовтневого палаца, я мимо нее ходил, ну, практически каждый день, да, с того момента, как она появилась. И вот сейчас, вот именно тогда, когда я спускался, вокруг баррикады не было никого, стояла вот эта вот дверь, на нее как-то очень странно падал свет, и я понял, что вот это вот лично там для меня будет каким-то таким очень основным символом, что вот эта дверь, она символизирует такой какой-то переход, да, и в новый этап жизни и меня, и протестующих, и страны в целом. Такая граница, да, сделанная из подручных средств, а в центре нее стоит дверь, которую ты открываешь, и все равно упираешься в какую-то границу, которую еще нужно преодолеть, и мы ее все равно, ну, до сих пор преодолеваем. Вісімнадцятого лютого 2014 року була призначена мирна хода. Збирались люди, всім було, здається, оголошено, що не треба брати з собою ніякої зброї. Ну, яка зброя, там, щити оці, і біти, чи що там, палиці. А будуть забезпечувати, порядок буде забезпечувати сотні самооборони.
і всіх запросили, і прийшло дуже багато людей, серед них був і я. Ну, я був тут і по роботі, і за покликом серця, можна сказати. Ось. Ішли ми довго, бо людей було багато. І опинився я з колегами, я вже не пам'ятаю, з ким я тоді був. Ми опинились в парку Маріїнському, біля Верховної Ради. Все було так вяло. Тітушки, якийсь беркут, якісь внутрішні війська. А потім хтось сказав, що тут на перехресті Інститутської і Липської почались якісь активні дії. Я перемістився сюди. І дійсно, тут вже розбирали бруківку, тут вже горів КАМАЗ, який блокував вулицю. Їх декілька було, і обидва вони згоріли. Горіли. Ось, тут уже стріляли во всю внутрішні війська якимись гумовими кулями, чи чим вони там стріляли тоді. Людей було дуже багато, щось постійно відбувалось, знімав я дуже багато. Ну і серед інших, вже потім, через декілька місяців, коли розбирав картку, знайшов ту фотографію, вона знята от саме тут. До речі, я познайомився вже потім, через декілька років, з людиною одною з цього знімку. Він сам підійшов до мене і спитав, чия фотографія, і сказав, що один із них він показав себе. Просто людина, яка була на Майдані. Він розказав, як спонтанно, стихійно організовувались такі групи. Один тримав щит, один тримав коктейль, як він сказав, довгорукі тримали коктейль. А третій прикривав ззаду, і вони так вискакували, тому що тут була така вільна зона. Там стояли водомети, тут стояли КАМАЗи, чи те, що від них лишилось. Тут були, значить, люди з Майдана, і тут теж були люди з Майдана, групи такі. Фотографи, медіа всякі. Ось. І вони звідси вискакували туди ближче, підбігали і намагалися, значить, запалити водомет за допомогою цих коктейлів. Ну, мені здається, що водомет, а як уже в них там виходило, не дуже я й пам'ятаю, чесно кажучи. Бо водомет не згорів, ну не тут, він згорів, але не тут. Потім він поїхав і всіх залив водою, коли вже пішов наступ. Цей знімок – це результат неправильно зробленого коктейлю Молотова. Що для мене, ну, теж один, так би мовити, з доказів, що це були люди, які не готувались до того, щоб бути протестантами, які кидають коктейлі Молотова професійно. Цей знімок – це просто результат того, що фітіль був неправильно там запханий в пляшечку, і він вилетів ще до того, як пляшка полетіла. Ну і організував мені такий високохудожній вогняний хвіст, звичайно. Це... Ну але коктейль пропав, це факт. 18-го числа, коли я Інститутською йшов вниз на Майдан. Це було насправді дуже страшно. Я не дуже і пам'ятаю все, що я бачив. І коли передивляюсь знімки, згадую. А так, очевидно, організм включає якісь захисні механізми. Страшно було часто. Особливо, коли стало зрозуміло, що приналежність до ЗМІ не є тобі захистом, а є швидше таким фактором, який тільки дратує силовиків. І що це просто додатковий фактор, щоб тебе тріснути чимось, чи вистрілити в тебе, то так, стало страшно. Але ну, ходиш, коли починаєш працювати, то вже не страшно, насправді. Ну і всі стали ж піклуватись про власну безпеку в якимсь чином. Всі завели собі захисні окуляри, з'явились бронежилети, з'явились каски, дякую мій принагідно, який видав мені красивий лижний шолом, в якому я красувався весь Майдан. Ага, жилетки ще нам пропонували носити, але це не прижилось, тому що ти гарно виділявся і по тобі стріляли. Я стояв тут, біля цього будинку, коли почався наступ. І наступ силовиків, я маю на увазі. Вони раптом пішли з усіх боків, звідти, звідти. І звідси вони дуже активно пішли в наступ.
протестуючі стали відходити, а я тут залишився з кількома колегами. Ну, ті, які в перших рядах наступали, вони були зайняті майданівцями і на мене особливої уваги не звертали. А от ті, які йшли за ними, їм вже не було чим зайнятися, і вони з цікавістю вже стали на мене поглядати, і я тому вирішив іти туди, на Майдан. Тут було дуже багато людей, які просто лежали. Було дуже багато калюж крові. Тут їх, тих, кого вони хапали, вони скидали в такі купи, оточували ці купи, навіщо з людей роздягали. Тут було декілька таких, ну, практично голих людей, з них знімали одяг, ну, били. А я так потихеньку йшов і все думав, що в мене зараз заберуть картку, тому що бачив, як ловили мого колегу Льошу Солодунова. Він кричав, що він журналіст, що він працює на західні ЗМІ. Ну, це нічого не справляло жодного враження на того, хто його ловив. Тому я зупинився тихенько, як мені здавалось, тихенько і непомітно витяг свої картки, десь сховав їх, вставив нові і пішов далі. І там десь в районі метро Хрещатик мене наздогнав. Ні, не наздогнав, я просто йшов повз них, стояла така група Беркуту. А в мене були такі захисні окуляри з прозорим склом. І один з них такий здоровий, в шоломі, такий реально метрів два. Бо я так на нього подивився, він так підійшов до мене. У нього така була здорова долоня в рукавиці. Він так підійшов до мене, взяв так за окуляри, потягнув, а вони на резинці такі, вони одірвались. І він каже: «Очки будуть мені, іди». І я пішов так собі мовчки, так подивився на нього і пішов мовчки. А мене наздогнав офіцер, чи підполковник, чи полковник. І каже: «Ви ж тут не ходіть, тут зараз відбуваються масові оці акції, тут дуже небезпечно». А я йому кажу: «Послухайте, так ось тільки що ваша людина мене пограбувала фактично і забрала у мене з обличчя захисні окуляри». А він мені каже: «Ну, йому вони потрібні більше, ніж вам. Ви ж можете сюди не приходити, а він не може, він на роботі». І я, правду сказати, не знайшовся, що відповісти, я розвернувся і пішов собі далі вниз. Ну, це таке спілкування було, так. Да. Я вважаю, мені повезло. Мені реально повезло, тому що я бачив інші спілкування. Через півгодини мого колегу пограбували, забрали і техніку, і телефон, там уже на мостику, який перекинутий від готелю до Жовтневого палацу. Я бачив чиюсь камеру розбиту матрицею наружу в повному сенсі цього слова. Ну, і це таке. Я бачив людей, які не дихали просто, які лежали в калючій крові або сиділи, взявшись за голову, і з них стікала кров просто ручіями текло. Це страшно, а окуляри то пусте. Я познайомився завдяки своєму знімку ще з таким Юрою. Я знімав його спочатку на Грушевського, він постійно там був на барикаді, постійно. Я його приходив, знімав, там уже була така напружена ситуація, вони не дуже хотіли, щоб їх фотографували, тому що вже ходили чутки про якісь фотоальбоми у міліції з людьми, які на барикадах, і що там фотографії саме ну, журналістські використані, що їх ловлять по цим знімкам, що ходять до них додому, ідентифікують, хто це. І, ну, там вже не хотіли особливо позувати, особливо, якщо ти приходив там раз, вони тебе не знали. Але оскільки я був там постійно, фактично, то вони дозволяли це робити. А з Юрою ми познайомились, і я друкував там для нього декілька знімків. А потім я зустрів його 19 числа. 19-го, коли вже Майдан був оточений, Майдана було трошки. І він сидів під бордю, під переходом на Майдані Незалежності. Кажу: «Юра, як ти?» А він каже: «Та, типу, поранили, в ногу попали, я це ходити не можу, кидати не можу. Буду тут сидіти. От що буде, те й буде, буду тут сидіти». Ну, потім всі ж ці події, і я його загубив. Ну, контактів не було, я якось вертався постійно думками до нього, де він, що він, тож вже було 20-те число, це страшне. А потім в лютому, здається, місяці
була оголошена така акція, щось там прибирання на Грушевського чи на Динамо. І всі прийшли і прибирали сміття. І я прийшов щось там познімати. І зустрів там Юру. Виявилось, у нього все, слава Богу. Він поправився, залікував свої рани, потім пішов служити в Айдар. Був знов-таки дуже сильно поранений, в ногу, лежав в госпіталях. Я їздив до нього у Львів у госпіталь, навідував його. Ну, але нічого, все нормально. Начебто з ним зараз все добре. Направду було, мабуть, багато моментів, які зі мною залишаться на все життя. Але більше, мабуть, як людини. І для цих спогадів не всіх є візуалізація чи якась фотографія, яка може це показати. Але якщо говорити про фотографії, то ось це знімок, коли я в очі подивився цьому натовпу роз'яреному Беркутів, це, мабуть, одна з тих моментів, бо на цьому перехресті відбувалась, навіть складно повірити, що тут відбувалась реальна війна 18 лютого, і всі події якось змішались в голові. Там мені в голову прилетіла цегла, завдячуючи Шолому, він мене врятував, я продовжував знімати. Потім тут лилася вода, був вогонь, все змінювалось дуже швидко і реагувати потрібно було просто миттєво. Але тут в якийсь момент я опинився прямо перед стіною людей в формі, в масках, з кийками, з зброєю, з усім. Один на один. Якось натовп відступив майданівців, і я один з камерою перед ними. І вони, я зрозумів, що всі тікають, бо вони почали наступ. Я один, і треба і знімати, і тікати одночасно. Я, не повертаючись до них спиною, просто йдучи, натискав на кнопку і зачепився ось, власне, за цей паркан. І тут от впав. І я вже очікував якісь удари там по спині, очікував, що все, треба закривати голову. Я був в бронежилеті, я був в касці, але все одно я вже так морально так приготувався, що зараз будуть удари. І навіть не зрозумів, що сталося, я як ніби два ангели, чи хтось мене прямо підхопили, я прям злетів на ноги в повітря. Це за мною повернулись двоє хлопців таких потужних. Взяли мене за шкірки, за руки, підняли, і ми вже тікали разом. Ось туди на тротуар відходили. Це все, що я пам'ятаю. Але цей кадр залишився, да, я зробив оцей кадр. І я вважаю, що це те, що можна згадати і показати. Але так само їх було дуже багато. Всі, про всі не розповіш. Ну, отут мене врятували, так. Да. Я, до речі, теж згадав, що власне це місце у мене теж асоціюється з тим, що я, мабуть, вперше і на даний момент востаннє бачив, як на моїх очах вбивають людей. Вже ніби я пам'ятаю, що ніби вже ранок цей гострий з регулярною стрільбою закінчилось, якось так все затихло. Вже навіть тут більш-менш вільно пересувались до цього підйому за готель «Україна». Тут же якось сили були розставлені, тут була така міні-барикада. Там десь вище на перехресті, ближче до Банкової, стояли сили.
урядові. І все одно було багато таких, людей, які казали, пішли вперед, і тут двоє хлопців вискочили з цю мертву зону, так би мовити, де нікого не було, і побігли вперед до станції метро Хрещатик, закинути пару шин і підпалити їх. І в цей момент роздалися ці вистріли, снайпери були десь тут, чи на даху клубу Кабміну, чи там на самому будівлі Кабміну, я не знаю, але це такі звуки, які досі сидять в мене в голові, такі пронизуючи мозок прям. І вони впали, за ними вибігли ще майданівці відтягати їх. Ми стояли там за барикадою, за цим всім спостерігали гуздом. Вони їх якось витягнули, я думав, що зараз знову будуть вистріли. Вистрілів більше не було. Вони їх відтягнули і понесли на ношах вже туди, всередину фоє готелю «Україна». Там був медпункт, там було багато розстріляних людей. Це було вже 20 число. Я спочатку бачив людей поранених там внизу. І це було найстрашніше для мене, мабуть, в роботі журналістській, фотографічній. Це я вперше бачив смерть. І плакав разом з людьми, які це бачили. Це було складно, так. А потім тут. Важко говорити, не знаю, що можна тут згадувати. Важко, да. Ці дні запеклих боїв тут на Майдані горить будинок профспілок. І це було знято звідси. Я повернувся. Тоді тут знаходився такий центр багатьох міжнародних агентств. І я вже не хотів вийти додому, я не мав сили, власне, 18-го вночі нікуди йти, я тут залишився. Ніхто не знав, що буде ще наступного дня, да? Ніхто не знав, що будуть розстріляні люди, що ці люди, які поряд зараз з тобою, помруть, можуть бути вбиті наступного дня. Про це ще ніхто не здогадувався. Да? І в той день, 19-го, я вже подумав, що я можу побачив цю картину, піти ще додому, побачити родину, відпочити і повернутися вранці. Але вранці я повертався вже сюди, так би мовити, зі сльозами і з трясучимися руками, які не могли тримати камеру, бо прямо ось тут під готелем підносили поранених, підносили померлих людей. Да. Все змінювалося дуже швидко кожного дня. Це були нові емоції, це було якось зовсім для мене в новинку дивитись на це крізь камеру об'єктиву. Я до цього не був готовий. Я не був готовий до того, щоб в своїй кар'єрі знімати таке. Я ще й в себе вдома, і ще тих людей, з якими ти поряд провів ось на такому своєму майдані 3 місяці. Але це сталося.